З 20-річним бійцем, добровольцем, парамедиком Миколою Волковим, позивний «Смурфік», сьогодні попрощалися в Маріуполі. 12 квітня від снайперської кулі хлопець отримав поранення в голову. Останні кілька днів він провів у комі в лікарні імені Мечникова в Дніпрі, а 15 числа, не приходячи до тями, помер. На похороні були й мої колеги. У поминальному домі Маріуполя, окрім рідних та близьких, попрощатися з 20-річним Миколою Волковим зібралися його побратими, друзі та небайдужі містяни. Ці як один приходять живими квітами, то, кажуть його побратими, була воля хлопця. Миколи завжди обличчя було повернуто туди, де ворог. В нього не було такого холодно, в нього не було такого боюся. В нього не було ніяких сумнівів у тому, що треба робити справу і що ніхто за нього її не зробить. Це кажу чесно, і тут є його побратими, які не дадуть мені збрехати. Положительний чоловік, вчитель. Завжди позитивний. Без нього не було. Це є пам'ять про Голодомор. Це є пам'ять про репресії нашого народу. Це є пам'ять про окупацію. Це є факт російської військової агресії. Це є факт зради тих, хто перейшов на сторону окупантів. Служив у зоні бойових дій на Донбасі з липня 2018 року. Восени пішов добровольцем-парамедиком. Він був бійцем 8-го батальйону «Ората» та входив до добровольчого медичного формування «Госпітальєри». Вогонь! Заряджай! Вогонь! Поховали Миколу Волкова на Старокримському кладовищі на Алеї Слави. Катерина Непомніща, Євген Воробйов. Новини на ЮА Донбас.